Днями в Ізмаїлі з одноденним ознайомчим візитом побували генеральний консул Греції в Одесі і аташе генконсульства. В малому залі засідань виконкому міськради пройшла офіційна зустріч з мером Андрієм Абрамченком і віце-мером Сергієм Паткіліним. Одесичина ще в місті Ізмир виявляється, що в історії Ізмира приприліз судьби багатьох народів. То една характеристика по ксехоризит историјето измајелене од истин историјето ехон вја ставроси ки е периплоки историја е полоне в ном, полон лаон, полоне в ном. Ета историја била по нашу бора включается для ранности. Ето, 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 територію города Ізмаїл. Андрій Абрамченко зазначив, що історія національно-визвольного руху Греції нерозривно пов'язана з Ізмаїлом. Тут у 1820 році таємне товариство розробляло план грецького повстання проти Османського ярма. Залишився певний слід і у назвах деяких міських об'єктів. Вже більше 100 років існує грецький сквер. А віднедавно дві міські вулиці були названі грецькою та Івана Захаріаді на честь Ізмаїльського міського голови кінця 19 століття. Це рішення в цьому залі саді сполкома розмістити його портрет. Пані Деспіна Куколополу подякувала ізмаїльчанам за гостинність і підкреслила, що відвідування цього чудового міста є не тільки її обов'язком, а було й особистим бажанням. Το Ισμαήλ είναι εγγεγραμμένο στην ευρωπαϊκή ιστορία με σημαντική θέση και ακόμη πιο σημαντική στη σύγχρονη ιστορία της χώρας μου. Место Ισμαήλ в современной европейской истории, оно вписано в современную европейскую историю и занимает важное место, но еще более важное место занимает Ισμαήλ в историю моей страны. Сημαντική η συμβολή των Ελλήνων εδώ που εγκαταστάθηκαν εδώ, για την ανάπτυξη της πόλεως, ανάπτυξη οικονομική, πολιτιστική, σε διάφορους τομείς και είχαμε και εδώ το εξαιρετικό παράδειγμα του Δημάρχου Ζαχαριάδη που, όπως είπε, βοήθησε την πόλη. Кроме того, что здесь прошло это историческое совещание Филикии-Терии, также мы не можем не упомянуть, как и вы уже упомянули, о вкладе греческой общины, греков, которые тут жили на протяжении уже многих веков, и об их вкладе в развитие города как экономического развития, культурного и в других сферах. Андрій Абрамченко запропонував гостям взяти участь в оформленні грецького скверу. Мы можем уже первые наши взаимовыгодные договора подписывать на базе греческого сквера. Мы можем дать полную свободу в плане участия в греческом сквере, как видит его греческая сторона, для того, чтобы вложить свое финансирование и оставить память на многие-многие года для будущих поколений. Мы там готовы разместить информацию о Греции, о городах Греции. Іноземцям ця ідея сподобалася. Вони передали ізмаїльському меру прохання посла Греції розглянути напередодні 200-річчя Грецької революції можливість найменування однієї з центральних вулиць міста на честь Олександра Іпсілантія. 200-ліття планується у 2020 році. У нас впереді ще 2 роки. Да, і ми розуміємо, що цей період не повинен заключатися в названні вулиць, він повинен заключатися в реалізації желательно взаимовыгодных совместных проектов. Это очень серьезный шаг. Да. Ему должна предшествовать большая-большая работа. Депутат городской совет скажет, что итогом этой работы является такое решение. Під час зустрічі було обговорено і питання про побратимські відносини з одним з грецьких міст. Андрій Абрамченко підкреслив, що така співпраця має бути взаємовигідною. Зі сторони міста Ізмаїла це прагматичний питання. Тобто ми вважаємо, є чітка позиція, що побратимські відносини повинні бути стартом взаємовигідних економічних, соціально-культурних відносин. Гості та господарі обмінялися пам'ятними подарунками. Потім дипломати ознайомилися з містом, відвідали Ізмаїльський державний гуманітарний університет і зустрілися з представниками Грецького національного культурного товариства «Еллада».
Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бесарабія ТВ.